Юлія з донькою йдуть від дитячої лікарні вже 15 хвилин. Неподалік на розі вулиць раніше була найближча від закладу зупинка. Хоч і неофіційна, достатньо було лише підняти руку. Ми йдемо від рентгена, йдемо в центр, тому що нам потрібно їхати. Остановка там йти дуже далеко. Ну от. Будемо зараз йти на остановку слідущу. Жителі Лисичанська підтверджують, у місті з населенням майже 100 тисяч і з великою кількістю приватного сектору відстань між зупинками понад кілометр. Та й подекуди тротуари не прокладені. Тут обласна лікарня, люди їдуть іногородні, їдуть з дітьми, з вещами, в лікарню ложиться. І от пристатися, або там його висадять, або далі туди повезуть. Що це, добре? Це не добре. Водії розводять руками, кажуть, були змушені начепити наліпки попередження і перестали зупинятися в зручних для людей місцях. Адже шоферам не подобається, що їх стали штрафувати. Виконуємо требування свої, все. Людям лінь просто, лінь ходити. Вони звикли, що їм до під'їзду треба їх підвозити, розумієш? Занесіть ще на четвертий етаж квартиру. Вийшли з дому до дороги, дійшли, все, вже рукою машу. Пасажири ж невдоволені майже всі. Скільки людей завжди виходить, вони взяли і убрали ту остановку. Ну, зачем это делать? С моими ногами, с моей спиной желательно, чтобы они останавливались. Всего 3 остановки, получается, осталось. А было очень удобно, когда было много остановок. Бабушки могли с пакета донести сразу. А так она выходит, получается, здесь, и не надо ей идти аж до туда. Но это очень неудобно. Як виходити з ситуації, чиновники думають. Мы будем решать этот вопрос. Пересматривать остановки, какие там фиксируется, где нужно останавливать. Там же тоже правила и по остановкам, чтобы расстояние было между остановок, не просто так, где мы захотели остановились. Жители вважают, зупинки на вимогу потрібно зробити офіційними, та поки на таке прохання гроші в міський бюджет ніхто не закладав. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал Донбас.